Оцінювання травми поділяється на первинне та вторинне обстеження. Обидва виконуються послідовно під час кожної реанімації після травми. Первинне обстеження дає змогу швидко виявити небезпечні для життя травми, які потребують термінового втручання. Визначивши загрозу, усуньте її, перш ніж переходити до наступного етапу первинного обстеження. Перше. Дихальні шляхи. Оцініть прохідність, запитавши пацієнта його ім'я та удостовіртеся у відсутності обструкції відкритих дихальних шляхів. Оберіть запобіжні заходи для забезпечення безпеки шийного відділу хребта. Друге. Дихання. Оцініть дихання за допомогою огляду грудної клітки, пальпації, аускультації, перевірки двостороннього підйому грудної клітки, проведення пульсоксиметрії та моніторингу рівня СО2, який виділяється наприкінці видиху у інтубованих пацієнтів. Третє. Кровообіг. Оцініть артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень, рівень свідомості, перфузію шкіри, пульс усіх чотирьох кінцівок, а також визначте та зупиніть джерела неконтрольованої кровотечі за допомогою тиску, гемостатичної марлі або накладанням жгута. За потреби перелийте пацієнту кров або проведіть рідинну ресуситацію. Четверте. Неврологічний статус. Визначте неврологічний статус пацієнта за шкалою коми Глазго. П'яте. Контроль впливу оточення пацієнта. Зніміть усі предмети одягу. Огляньте пацієнта з ніг до голови, охоплюючи спину, боки, промежину, геніталії та пряму кишку на наявність травм. Зніміть спинну дошку, коли повертаєте пацієнта на бік. Після завершення огляду накрийте пацієнта, щоб запобігти втраті тепла тілом. Шосте. Зробіть додаткові інструментальні і лабораторні дослідження до первинного обстеження. Ультрасонографія за протоколом EFEST. Рентген грудної клітки, рентген малого тазу, встановлення сечового катетера, шлункове зондування і лабораторні аналізи. Тепер виконайте вторинне обстеження. Перше. Зберіть анамнез за схемою EMPLE. Друге. Повне обстеження від голови до ніг з оцінкою болючості, деформації, нестабільності, крепітації, наявності садин, розриву та інших травм. Не забудьте пропальпувати всі ділянки, включаючи волосисту частину голови, грудну клітку, таз і всі чотири кінцівки. Перше. Попередньо забезпечте координацію ролей, відповідальностей та обов'язків. Друге. Використовуйте замкнутий тип комунікаційного зв'язку, тобто особа, яка отримує інструкцію чи інформацію, повторює її, щоб переконатися, що повідомлення зрозуміло правильно і відправник підтверджує. Третє. Підготуйте обладнання. Четверте. Проведіть опитування, щоб визначити, що потребує покращення. П'яте. Часто проводьте переоцінку стану пацієнтів. Обов'язково перегляньте наші інші відео з конкретними діями для фахівців із громадської безпеки та громадськості.